Україні з початку квітня стартувала кампанія із підписання договорів з сімейними лікарями. А ви вже обрали спеціаліста, якому готові довірити своє здоров'я і здоров'я своєї родини. Ви не знаєте, як обрати сімейного лікаря, де знайти хороших спеціалістів. Місто Мукачево номер один в Україні із підписання декларацій з сімейними лікарями. Тому наша розмова з головним сімейним лікарем. Ходімо! Про те, як обрати сімейного лікаря, якому можна довірити здоров'я своєї родини, сьогодні без коректур говоримо із головним лікарем Центру первинно-медико-санітарної допомоги міста Мукачева Євген Васильович Мешко. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, з 2 квітня розпочалася кампанія з укладання договорів із сімейними лікарями. Якщо я не помиляюся, розкажіть, будь ласка, які справи в місті Мукачеві? Для міста Мукачева підписна кампанія почалася трошки раніше, як 2 квітня, і якогось ажіотажу чи стрімкого звернення наших пацієнтів 2 квітня не відбулося. В місті Мукачеві у 2016 році з ініціативи місцевої влади була затверджена рішенням міської ради програма створення інформаційного медичного простору в місті, згідно якої було закуплено медичну інформаційну систему та комп'ютерне обладнання для створення такої системи. На першому етапі було комп'ютеризовано Мукачевську ЦРЛ, створено локальну мережу, всі відділення було об'єднано і запущено відповідно дану програму на базі стаціонарних відділень Мукачевської ЦРЛ. Далі до цього доєдналася жіноча консультація. І в грудні 2017 року, минулого року, було закуплено комп'ютерне обладнання та під'єднано мережу інтернет до всіх амбулаторій міста, а також поліклінічне відділення Мукачевської ЦРЛ. Це об'єднало всі медичні заклади міста в єдину інформаційну систему. Скільки вже на сьогоднішній день укладено договорів із сімейними лікарями в місті Мукачеві? Якщо я не помиляюся, то це місто номер один в Україні по кількості укладання декларацій, підписання декларацій з сімейними лікарями. Розкажіть нам. В місті Мукачеві підписано більше 22 тисяч декларацій. Це складає четверть населення міста. Якщо говорити за кількість декларацій від України, яка частка декларацій, підписаних в місті Мукачеві, складає від загальної кількості підписаних в Україні, то це п'ята частина. Давайте розпочнемо з вами з найголовнішого, тому що самих основ. І будемо покроково розповідати нашим телеглядачам, як обрати сімейного лікаря. Скажіть, будь ласка, от де можна познайомитися із сімейними лікарями, які нам пропонують у місті Мукачеві, до прикладу? Де я можу дізнатися, хто це, що це за сімейний лікар, де він раніше працював, його досвід роботи, аби орієнтуватися от в тому, довірити йому здоров'я своєї, своєї родини чи ні, і в майбутньому заключити з ним договір? На які критерії звертати увагу, будь ласка? Ну, перший крок у вибору лікаря – це людині варто визначитися з тим, до кого вона в майбутньому планує приписатися і відповідно з ним співпрацювати. Дуже коректне питання у вас стосовно того, як визначитися, якого лікаря обрати. Тут можна знайти кілька пунктиків чи кроків, на які варто звернути увагу. Ну, в першу чергу потрібно орієнтуватися на попередній досвід. Тобто, якщо людина раніше мала дільничного терапевта чи педіатра, який успішно вів дану людину чи сім'ю, обслуговував дітей, дорослих, то, мабуть, що цілком імовірно, що ця людина звернеться до цього лікаря і буде в подальшому з ним співпрацювати. Якщо такого досвіду немає, або лікар не дуже задовільняє людину, тоді можна порадитися з друзями, знайомими, з родичами, може хтось підкаже хорошого лікаря. Якщо і такої можливості нема, то варто шукати. Як якщо шукати? Якщо говорити про наш заклад, то в нас працює 55 сімейних лікарів на сьогоднішній день. І інформація про них доступна в інтернет-ресурсах. Були публікації в газетах, ми їх також повторимо.
Інформація про лікарів є на сайті Мукачівської міської ради, на фейсбук-сторінці нашого закладу, а також у нас є свій власний сайт, ссылку я вам дам, і я думаю, що ви її покажете, щоб наші жителі міста Мукачева і не тільки міста Мукачева мали можливість ознайомитися. На даному сайті приведені фото наших лікарів, стаж роботи, спеціальність, кваліфікаційна категорія. Тобто вся інформація, яка потрібна для оцінки, такої умовної оцінки, тому що також дуже важливі є комунікативні здібності лікаря, професійні здібності, які на сторінці не побачиш, на жаль. Людина має змогу прийти на прийом до лікаря, зайти в кабінет, поспілкуватися кілька хвилин, подивитися, чи цей лікар її влаштовує, чи не влаштовує, і обрати відповідно, визначитися стосовно того, можна зробити таких візитів кілька, зайти до одного лікаря, до іншого, до третього, піти в іншу амбулаторію. Що ще важливо при виборі сімейного лікаря, це потрібно враховувати те, де він надає медичну допомогу. Тобто цілком логічно, що пацієнту зручно би було, щоб лікар був десь неподалеку від місця проживання чи місця роботи. Хтось, наприклад, проводить весь день на роботі і вдома, ну, фактично ночує. Хтось, навпаки, більшу частину часу проводить вдома. І, відповідно, це також є досить важливим фактором у вибору при виборі сімейного лікаря. Про місце проживання згодом я поставлю до вас запитання, але от стосовно консультації. От я зайшла на сайт, подивилася, яких мені лікарів пропонують. Я обрала лікаря, ну, декількох лікарів, до прикладу, при знайомстві, при консультації з лікарем. Які питання поставити має людина, щоб зрозуміти, що підходить цей лікар чи ні? Я би не ставив якихось стандартизованих питань, якусь анкетку, з якою заходити. Для кожної людини при виборі лікаря, ну, і не тільки лікаря, а взагалі, коли робить якийсь вибір, вона має якісь свої внутрішні цінності, які вона цінує. Для когось, наприклад, будуть вирішальним чи ключовим фактором – це професійні здібності, тобто якість надання медичної допомоги. Наскільки лікар кваліфікований, наскільки вміло він надає медичну допомогу, обґрунтованість його призначень, дотримання стандартів, протоколів клінічних. Для когось більш цінними будуть комунікативні здібності лікаря, здатність співчувати. І, мабуть, що цей процес є індивідуальним. Я би не ставив якісь стандартизовані схеми чи шаблони. Наскільки мені відомо, це має бути як, ну, сімейний лікар має бути другом для родини. Він має бути і психологом, і терапевтом, і педіатром. Чи потрібно розповісти про те, чи є маленькі дітки в родині, от кого в майбутньому лікуватиме той чи інший фахівець? Чи потрібно на такі нюанси звертати увагу при спілкуванні, при консультації, при першому знайомстві? Обов'язково. Дивіться, я як батько двох дітей, при виборі сімейного лікаря мене би цікавило кваліфікаційні здібності лікаря. Чи він обслуговує тільки дорослих, чи він обслуговує тільки дітей, чи він обслуговує, наприклад, всю сім'ю. Наразі немає якогось такого розмежування чи постанови, що вся сім'я має обслуговуватися в одного лікаря. Тобто мої діти можуть обслуговуватися у педіатра, ну, умовно кажучи, а я, як доросла людина, можу обслуговуватися у терапевта по-старому. У нашому закладі всі лікарі, це сімейні лікарі, які пройшли спеціалізацію і отримали спеціальність, загальна практика, сімейна медицина. Тобто вони сімейні лікарі. Але я би, мабуть, злукавив, якби я сказав, що кожен сімейний лікар це хороший педіатр, рівноцінний чи дорівнює один одному. Зрозуміло і цілком логічно, що лікар, який прийшов з терапії у сімейну медицину, він буде краще надавати медичну допомогу дорослим, а лікар, який прийшов у сімейну медицину з педіатрії, він буде кваліфікованішим і компетентнішим у педіатрії. Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а і декларації потрібно заключати і із сімейним лікарем, і окремо з педіатром, чи якщо я обираю ту чи іншу амбулаторію, то там мені запропонують і педіатра, і сімейного лікаря. Я можу, до прикладу, з дитинкою ходити до педіатра, а дорослі можуть лікуватися вже у іншого фахівця.
можуть, ще раз підкреслюю, у нас немає педіатрів, у нас всі сімейні лікарі. Але в нас є сімейні лікарі, які прийшли в сімейну медицину з педіатрії, а є сімейні лікарі, які прийшли в сімейну медицину з терапії. Але з двома має людина має право заключити, так? Має можливість людина, наприклад, якщо є 4 члени сім'ї, кожен член сім'ї може обслуговуватися в іншого лікаря. Це дозволено, це немає чудово. Ніяких проблем. Зрозуміло. Як відомо, хороших сімейних лікарів дуже швидко розбирають. І ви сказали про місце проживання, але тут варто наголосити на тому, що якщо у вашому у округу людини немає хорошого сімейного лікаря, як вважає людина, вона може обрати його не за місцем проживання, до прикладу, там з іншого куточка міста. Якщо раптом людина обрала сімейного лікаря з іншої амбулаторії. Давайте розберемо цей випадок. То якість надання медичної допомоги зрозуміло. Буде впливати відстань сама чи ні? Дивіться, я сказав стосовно місця проживання, це один із факторів, які би мали бути важливими при виборі сімейного лікаря. Але це не означає, що людина має собі обрати лікаря, там, який же надає медичну допомогу біля його будинку, наприклад. Можливо, цей лікар буде некомпетентним, чи він буде визначатися якоюсь хамською поведінкою. Так? Я як пацієнт, як клієнт закладу, я би до нього не звертався, я б шукав далі. Немає, зараз зняли будь-які територіальні відносини чи прив'язку до місця надання медичної допомоги. Раніше були дільниці, тобто все місто було поділено по дільницях, і я, наприклад, якщо жив на дільниці якогось лікаря, то я мав звертатися тільки до цього лікаря. Чи подобався мені, чи не подобався, але я був його пацієнтом, і він був моїм лікарем. Зараз міністерство зробило такий крок, що сказало, давайте ми не будемо прив'язувати людей до якихось лікарів, хай люди самі вибирають собі лікарів згідно якості, згідно задоволеності, згідно комунікаційних здібностей лікарів. І відповідно від цього буде залежати зарплата лікарів. Моделюємо ситуацію, коли, наприклад, житель району хоче обрати сімейного лікаря в місті, або житель міста хоче обрати сімейного лікаря в районі. Нема ніяких перешкод, наприклад, мені, як мешканцю району, обрати сімейного лікаря, давайте, щоб трошки абстрагуватися від даної ситуації, в Києві. Я маю повне право обрати сімейного лікаря в Києві. Але варто враховувати те, що буде незручність у обслуговуванні лікарю мене як пацієнта, а мені буде незручно звертатися до лікаря, який надає медичну допомогу в Києві. І, мабуть, що наша співпраця буде заключатися тільки в телемедицині, тобто консультації по телефону і по скайпу. Тобто на відстань все ж таки варто зважати. Питання якості, однозначно. Так само, якщо буде потреба приїхати до мене додому, так лікар зможе, наприклад, видати мені направлення на аналізи, чи якийсь рецепт виписати, чи будь-яку медичну документацію оформити через електронну систему. Але прийти до мене додому, мене оглянути, послухати, пощупати, подивитися об'єктивно, він не зможе. Тому це досить такий мінус. Якщо говорити за місто район, це невелика прив'язка. Багато людей, які живуть у районі або працюють у місті, або навпаки. Так, це медичний туризм локальний. Зрозуміло. Отже, наступний крок. Я знайшла хорошого лікаря, я хочу заключити з ним договір. Які документи, куди звертатися, що мені для цього потрібно? Зрозуміло. Для того, щоб заключити договір з лікарем, потрібно паспорт, потрібно ідентифікаційний код і звернутися до того лікаря, якого ви обрали. Є перелік документів, які можуть бути заміною у випадку, якщо нема паспорту громадянина України. Отже, паспорт, ідентифікаційний код для дітей свідоцтво про народження і звернутися до лікаря, якого ви обрали. Я прийшла із цими документами. Далі, от я надаю документи і електронно мої дані вводять в комп'ютер, так? А що буде з тими, де немає комп'ютерів? Вони не будуть вводити. А договір реально тоді заключити? Нереально. Офіційний і чинний договір заключити нереально. Можна заключати паперові угоди, але вони не мають ніякого юридичного змісту і суті за собою не несуть. Чому так, пояснюю. Зараз фінансування первинної медичної допомоги міняється згідно реформи, яка була запроваджена, медичної реформи.
і всі відносини мають перейти в інформаційний простір, тобто в електронну систему. Національна служба здоров'я, яка зараз утворена, вона буде платити лікарю за кількість пацієнтів, які приписалися чи уклали договір з даним лікарем. І моніторити оцю кількість Національна служба здоров'я буде тільки через електронну систему. Тобто вона буде бачити, скільки договорів в електронній системі укладено, і за ті договори вона буде платити гроші. Якщо це буде паперовий договір, він не має ніякого юридичного змісту і якоїсь фінансової суті не несе. Що вказано в декларації самій? На що підписується лікар і на що підписується пацієнт? Будь ласка. Фактично декларація – це не договір. У нас трошки викривлене сприйняття декларації. Декларація – це є свідчення того, що пацієнт обрав даного лікаря. Це не є договір між пацієнтом і лікарем, про який всі говорять. Це є документ, який посвідчує, що пацієнт обрав лікаря. Самим договором лікар нічого не зобов'язується пацієнту надавати. Зобов'язання лікаря – це є наказ міністерства номер 503 18-го року про порядок надання первинної медичної допомоги, де прописано, що саме лікар має робити. Тобто зобов'язує надавати медичну допомогу міністерство. І що саме має лікар робити? Скажіть, будь ласка, які обов'язки лікаря і що отримає пацієнт від сімейного лікаря? Тобто які його права? Давайте розпочнемо із обов'язків лікаря, будь ласка. Насправді я вам зараз їх не перерахую, тому що їх є близько 18 пунктів, які зазначені у порядку надання первинної медичної Найголовніші. Допомоги. Найголовніші, можна, будь ласка? Все, що відноситься до первинної медичної допомоги, пацієнт має отримувати від сімейного лікаря 100% і безкоштовно. Найосновніші пунктики – це варто зараз розділити медичну допомогу і медичні послуги. Якщо говорити за медичну допомогу, то пацієнт має отримати обов'язково, гарантовано і безоплатно від сімейного лікаря лікування, консультацію, обстеження найпростіших, найпоширеніших захворювань, а також будь-які звернення до сімейного лікаря з приводу хвороб на первинному етапі мають бути безкоштовні. Якщо говорити про медичні послуги, то тут йде мова про будь-яку медичну документацію. Тобто лікарняні листки, довідки, направлення на консультацію, якісь довідки в різні установи чи служби, медогляди, оце все має бути так само безкоштовно. Ніхто з сімейних лікарів не має права вимагати там якісь кошти за довідку чи за будь-які обстеження. Тільки сімейний лікар матиме право направляти з пацієнта до вузькопрофільних спеціалістів, якщо така буде потреба, так? Я правильно розумію? Дивіться, поки що не регламентовано порядок направлення пацієнтів на різні рівні надання медичної допомоги. Цей порядок, наскільки я знаю, він у процесі розробки і поки що навіть його проєкту немає. Але в майбутньому зобов'яжуть пацієнта звертатися до свого сімейного лікаря і тільки через сімейного лікаря йти на наступні рівні і отримувати направлення на обстеження. Добре, я тоді поставлю до вас інакше запитання. Чи має право на першому етапі, якщо, до прикладу, я пішла до кардіолога, а в мене немає направлення від сімейного лікаря, кардіолог мені відмовити? Поки що не регламентовано це наказом. Теоретично він би не мав права відмовити. Але для того, щоб логічно побудувати систему охорони здоров'я і зняти напруження в чергах, цілком логічно, що пацієнт має йти через сімейного лікаря. Давайте уявимо практичну ситуацію. Я як пацієнт, який потребує кардіологічної допомоги. На мою думку, я потребую консультації кардіолога. Я не йду до сімейного лікаря, я йду до кардіолога. В місті 85 тисяч населення, 55 сімейних лікарів, і в поліклініці приймає троє кардіологів. Я не кажу за 100 тисяч району. Завтра кожен із пацієнтів вирішить, чи йому потрібно йти до кардіолога. Уявіть собі, яка буде черга до кардіолога і яка буде якість тої допомоги. Бувають випадки, коли людині терміново потрібно звернутися, розумієте? Зрозуміло. Термінові випадки звернення за медичною допомогою є позачерговими до будь-якого спеціаліста, до будь-якого сімейного лікаря. Тут варто оцінити, наскільки це є терміновість. Тому що терміновість – це така досить
розширене поняття, і на думку кожної людини, терміновість, ну, вкладає у поняття терміновості, кожна людина вкладає свій... Зрозуміло, фахівець тільки може визначити, було так. Це термінове звернення чи ні. Я вас розумію, просто намагаюся от зрозуміти, як працюватимуть далі сімейні лікарі з вузькопрофільними спеціалістами. Тобто все ж таки логічно і правильно буде, якщо ми будемо консультуватися в своїх сімейних лікарів. Я би рекомендував у плановому порядку тільки через сімейних лікарів. У випадку невідкладної допомоги пацієнт має можливість звернутися будь-до кого. Але, як відомо, ця кампанія вибору заключення договорів із сімейними лікарями, вона є безстроковою, правильно? Ну, тобто, люди можуть довго там... Це хтось безкінечний може... процес. І ті, хто не обрав сімейного лікаря, ті, хто не заключив із ним договору, як вони будуть лікуватися? Поки що, різниці між тим, хто обрав собі сімейного лікаря і не обрав, теоретично немає. Але... Це якщо говорити за медичну допомогу. Але якщо говорити за медичну послугу, то, в принципі, зараз сімейний лікар має змогу відмовити людині, яка не обрала сімейного лікаря, наприклад, у виписці рецептів, у виписці довідок. Є в медицині поняття, які зараз велися, це скринінгові обстеження. Тобто це профілактичні огляди, але вони удосконалені і ґрунтуються на доказовій медицині. І, наприклад, сімейний лікар має відповідати за профілактичні огляди тих пацієнтів, які до нього приписалися. А тих, які до нього не приписалися, він за них не відповідає. Тобто він їм не подзвонить і не скаже, що давайте, вам потрібно пройти рентген, і давайте я вам це забезпечу. Або вам потрібно пройти консультацію гінеколога, і я вам з цим допоможу. Тому краще мати свого сімейного лікаря, який буде думати і дбати про пацієнта. Чи має право пацієнт викликати сімейного лікаря додому? Досить дискутивне питання. Має. В яких випадках? Були запущені такі чутки, що ніби виклики відміняються. Насправді це не є так. Зараз єдине, що ввело міністерство, це дало змогу лікарю вибирати, чи потребує виклик візиту лікаря, чи можна вирішити за телефоном. Був наказ досить гучно поширений по засобам масової інформації про скасування певних форм медичних, зокрема й на первинному рівні. Оцим наказом було скасовано журнал виклику лікаря на дом, який вела реєстратура. Тобто, де-юре, раніше пацієнт, якщо хотів викликати лікаря, він дзвонив у реєстратуру, диктував адресу і причину звернення, і реєстратура механічно передавала лікарю, який змушений був по цих викликах всіх іти. Зараз пацієнт має телефонувати лікарю. І по телефону лікар має зразу консультувати пацієнта і вирішувати, чи потрібно йому йти до того пацієнта, чи не потрібно. Це може вирішити сам лікар. Де-факто ми ще до цього не перейшли. Це перспектива наших наступних кількох тижнів. Я дуже сподіваюся, що ми це впровадимо. І я думаю, що це знизить і ліквідує кількість викликів на дом необґрунтованих, тому що їх є дуже багато. Тобто все ж таки пацієнт зможе консультуватися телефоном, так? Записуватися в черги, якщо потрібно той же, ну, консультацію звичайну, або ж якусь довідку, потрібно ставати в черги. Як це все відбуватиметься? Це вже відбувається. З впровадженням медичної інформаційної системи в закладах охорони здоров'я міста було створено також мережу інформаційну, яка об'єднала ці всі заклади. І на сьогоднішній день людина має змогу записатися, якщо говоримо за амбулаторний етап, за поліклініку і центр сімейної медицини, на попередній прийом. Тобто, якщо я хочу потрапити до лікаря, я телефоную своєму лікарю сімейному. У випадку вузьких спеціалістів є кілька варіантів, чи це у реєстратуру, чи це через сімейного лікаря. І записуюся на час, який буде мені зручний, за умови, що він не буде зайнятий. У нас обмаль часу, тому я коротко ставлю до вас запитання. Дивіться, перше питання – ще переваги обрання сімейного лікаря для самого пацієнта. В тому числі, чи надаватиме він невідкладну медичну допомогу, чи супроводжуватиме він пацієнтів із хронічними захворюваннями. Будь ласка, розкажіть, будь ласка, якщо можна коротко і найголовніше. Добре. Пацієнт, який вже обрав сімейного лікаря, однозначно буде мати переваги. Тому що сімейний лікар буде постійно моніторити його стан здоров'я, буде дивитися, коли які йому потрібно робити обстеження. Рецепти, направлення – це все так само лікар сімейний забезпечує тому пацієнту, який до нього вже приписався.
Які обстеження і які послуги зможе пацієнт отримати в самих амбулаторіях, де працюватимуть сімейні лікарі? Наші пацієнти вже отримують багато сервісних послуг, які міністерство прогнозувало. Одна з них – це забір аналізів на амбулаторії. Тобто, якщо раніше потрібно було їхати в поліклініку здавати аналізи, зараз людина має можливість здати на амбулаторії аналізи, нікуди не їздити, туди вертаються результати, і лікар уже бачить ці аналізи. Так само сервісна послуга – це запис на прийом, яку вимагало міністерство. Це надання невідкладної допомоги протягом всього тижня робочого. У нас у суботу-неділю чергує черговий лікар у поліклініці. А от мене цікавить УЗІ, кардіограма. Це можна буде зробити діагностичні такі на первинній ланці? Можна буде зробити такі обстеження? Такий наказ номер 503 від 2018 року про порядок надання первинної медичної допомоги регламентує перелік обстежень, які мають бути надаватися обов'язково на рівні первинної медичної допомоги і за кошти первинної медичної допомоги. Це є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, холестерин, електрокардіограма, вимірювання індексу маси тіла, ну, мабуть, все. І ці обстеження має забезпечити сімейний лікар. На сьогоднішній день ми ці всі обстеження забезпечуємо. Також давайте скажемо про те, тому що це головне, що людина в будь-який час має право обрати іншого сімейного лікаря. Для цього їй потрібно розривати попередній договір чи ні? Механізм обрання сімейного лікаря передбачає зміну сімейного лікаря. У такому випадку пацієнту не потрібно йти до попереднього лікаря, дивитися йому в очі і казати, що ну, ви мене не влаштовуєте. Йому просто потрібно йти до іншого лікаря і вкладати нову декларацію. Попередня декларація автоматично розривається. Я буду дякувати вам за цікаву розмову. Євген Васильович Мешко був гостем програми «Без коректур». На завершення кажу вам, бережіть своє здоров'я, тому що ніякі реформи вам його не повернуть.